У Криму знову гучно. В окупованому Севастополі сьогодні, 22 вересня, пролунали вибухи. Над Севастопольською бухтою помітили дим. Світлини з місця події поширив місцевий телеграм-канал «Кримський вітер». Також кадри з'явились і в пропагандистських виданнях. Як зазначають місцеві жителі, у Севастополі чули вибухи. Окупанти увімкнули димову завісу у Севастопольській бухті. Прохід для суден там також закрили. Тим часом окупаційна влада півострова повідомляє про ніби розмінування у Феодосії. При цьому рух Кримським мостом теж перекрили. Згодом губернатор Севастополя підтвердив, що нанесли удар по штабу Чорноморського флоту РФ. Крім того, місцеві телеграм-канали повідомляють, що у районі селища Чорноморське зафіксували запуски ракет. Ймовірно, це російське ППО. Міноборони Росії стверджує, що російська протиповітряна оборона нібито знищила біля західного узбережжя Криму одну керовану ракету та два безпілотники. Москва звинуватила Україну в цій атаці. І також варто зауважити, що вчора близько 7 вечора в анексованому Севастополі також чули потужні вибухи. Короче, только что-то бабахнуло, прям огромный взрыв, и вон там вдалеке виднеется дым. Это просто капец какой-то, прям бабахнуло жестко. Вон там за горами дым. Жесть. Згодом з'явилася світлина, на якій чітко вже видно вибух та великий стовп диму. А 20 вересня в окупованому Інкермані також помітили дим. Потім стало відомо, що росіяни увімкнули димову завісу. Пізніше у районі Севастополя пролунали вибухи. Окупанти традиційно заявили про роботу ППО. За їхніми словами, поблизу Верхньосадового та Качі нібито упали збиті безпілотники та виникли пожежі. У Збройних силах України підтвердили, що завдали успішного удару по командному пункту Чорноморського флоту окупантів у Верхньосадовому. Джерела РБК України в СБУ повідомили, що внаслідок атаки була уражена не лише жива сила противника, але й коштовні військові системи.